Прибрукова пожежа. Вогонь спалахнув в п'ятиповерхівці в Солонці. Під час ліквідації загоряння в квартирі, де розгулялось полум'я, рятувальники виявили тіло загиблого власника квартири. Інших жителів будинку, які не могли покинути приміщення, самостійно вдалося врятувати, хоч вся сходова клітка була заповнена токсичними продуктами загоряння. Негаючи часу, вогнеборці включились у спеціальні апарати захисту органів дихання та зору та вирушили на порятунок людей. Загалом із задимлених приміщень рятувальники на руках за допомогою рятувального пристрою винесли на вулицю трьох дітей. Також сім дорослих осіб вивели на свіже повітря.